Всім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні хочу записати відео на тему вирощування фундука. Власне, чого виникла така ідея? Сьогодні у нас субота, вихідний, 1 березня. Я їду в справах і отримую такий телефонний дзвінок, де людина запитує, власне, вирощувати фундуковий сад, закладати фундуковий сад необхідно з саджанців, які ми беремо, вирощуємо з відсадків, чи все ж таки брати саджанці, купувати щеплені. І, в принципі, мені досить зрозуміло питання цієї людини, тому що в деяких публікаціях в соціальних мережах все ж таки говорять про те, що краще вирощувати фундуковий сад на щеплених саджанцях. Але я тут хочу піти в базу, так, в фізіологію рослин. Давайте перед тим, як говорити, які саджанці, власне, краще вирощувати, вірніше, з яких саджанців краще закладати сад, я думаю, що треба повернутися до початку і нагадати нам всім, яке значення підщепа має для рослини. Отож, підщепа впливає на силу росту рослини. Так? Так. Підщепа впливає на стійкість і закріплення рослини рослини в ґрунті. Підщепа впливає на стійкість до хвороб і шкідників. Підщепа впливає в нас на вступ у плодоношення, тобто на те, коли вступить у нас дерево в плодоношення, раніше чи пізніше. Підщепа впливає у нас на зимостійкість і посухостійкість. Мабуть, я сказала всі перелічені. Якщо я десь пропустила якісь із факторів, на які впливає підщепа, я вас дуже прошу написати в коментарях, бо, можливо, сходу так я десь щось і пропустила. Але коли ми говоримо про фундук і говоримо про щеплені саджанці, я задаю завжди одне питання. А покажіть, будь ласка, мені сад, по-перше, який закладений щепленими саджанцями і на яких вирощуються сучасні продуктивні сорти, з яких плоди йдуть на переробку, на внутрішній ринок, на експорт. Це перше питання. Друге питання. Покажіть мені, будь ласка, наукові дослідження і бажано не наші українські, а закордонні дослідження, в яких було би сказано про вплив підщепи на не лише про вплив підщепи, а взагалі, де би було доведено, що вирощування фундука на щеплених саджанцях є кращим, ніж вирощування фундука тим способом, яким ми, в принципі, до вас всі звикли, коли саджанець вирощується з відсадка, першочергово далі відбувається дорощення, і потім саджанець іде в садок. Чесно кажучи, я таких публікацій не знаю. Моя історія з фундуком розпочалася в 2014 році. Тоді розпочалися мої перші закордонні поїздки, відвідування закордонних насаджень. І ще тоді, вже в 2014 році, десь іноді хтось говорив про те, що можливо, варто вирощувати, закладати сади фундука на щеплених саджанцях. І колись одним із питань, які я задавала польським колегам, що ви скажете про такий тип вирощування саду? На що мені було сказано, сенс? А для чого? Ми маємо саджанці, ми маємо, вірніше, сади, вони себе показують прекрасно, ми не маємо ніякої потреби. І при тому, що наші садівники, в принципі, в багатьох культурах орієнтуються на польських колег. Далі, колись був такий міжнародний захід онлайн. Якщо я не помиляюся, він був організований Горіховою асоціацією, але не буду 100% стверджувати. Здається, що це було так. І це був рік, мабуть,
Десь рік був 21-й плюс-мінус. І був тоді такий онлайн-захід з закордонним спікером, з Орегано, професором. І я теж тоді задала питання, була така можливість питати в доповідача, ваша думка про закладання саду на щеплених саджанцях. На що він відповів, в принципі, те саме, а для чого? І тут мені хочеться акцентувати увагу на тому, що, мабуть, в реаліях України, в кліматичних умовах України все ж таки варто закладати садки на тих саджанцях, які не є щеплені. Можливо, варто більше увагу звернути про те, які сорти краще вирощувати, тому що дискусія залишається: вирощувати каталонський, барселонський, чи переходити на Тонде-ді-Джефоні і їм подібні, чи взагалі зараз виноситься питання вирощування американських сортів. Тобто, на мою думку, краще рухатися і досліджувати в цьому напрямку, аніж все-таки витрачати час як і на вирощування саджанців щеплених, так і на незрозумілі результати, які ми можемо отримати, закладаючи сад на таких саджанцях. І я хочу ще раз наголосити на ті пункти, які на що саме впливає підщепа. Тобто, якщо я сказала про те, що підщепа впливає на вступ у швидкість плодоношення, то ми не маємо з вами даних про те, як вплине, умовно, якщо ми щеплюємо на ведмежому горісі, через скільки років, в порівнянні з той самий сорт, наприклад, барселонський, через скільки років він вступить в плодоношення пізніше чи раніше, в порівнянні з нещепленим саджанцем. Або наступне питання: а що нам відомо про сумісність підщепи фундука, якою б вона не була, з нинішніми, наприклад, популярними сортами? І я зараз це відео записую для того, щоб, можливо, якщо його подивиться хтось, той, хто розуміється на цій тематиці, і зможе мені змістовно і обґрунтовано пояснити і довести, що вирощування фундука на щеплених саджанцях є краще, я відкрита до спілкування, я попрошу написати, і для мене особисто це є дуже цікавим питанням, тому що моя думка, як людина, яка має базову освіту агрономічну, яка має певний досвід у вирощуванні як садових, так і фундука, зокрема, моя думка, що закладати сади фундукові на саджанцях щеплених, це як мінімум нераціонально. Якщо хтось може мене переконати в іншому, але опираючись на інформацію або на власний досвід істотний. Ми не говоримо зараз про 2 деревини у нас в когось в дворі. Давайте будемо говорити про промисловість, про сучасність. Тому дуже вам дякую і чекаю на ваш зв'язок.